Це тема для нескінченних маніпуляцій. Можна почути величезну кількість різних там концепцій, теорій, думок. Ми будемо чути це слово республіка, воно буде миготіти, його будуть вживати в тисячі різних сенсів, і людина, яка на це дивиться збоку і намагається щось зрозуміти, нічого не зрозуміє. Щойно ми спробуємо задуматися над цим, у нас мізки попливуть. Але якщо ми виключимо мізки і почнемо просто сприймати це як продукт масової культури, буде спокійніше, але ми не зрозуміємо, що. Тому я пропонував би, знаєте, от ввести кілька перед тим, як ми цю розмову поведемо. Пан Андрій окреслив питання, там, живемо ми в республіці чи ні. Невеличка довідка спочатку. Ну, я ділюся просто своїм досвідом багаторічного знайомства з деякими ідеями і критичного їх осмислення. Це, зрештою, мої професійні обов'язки. Входило так склалася доля. Ну, я намагався її обрати таку, щоб мені довелося отак от працювати, тобто, щоб ніколи не працювати, іншими словами, а тільки насолоджувати. Отож, треба зробити перше розрізнення, дуже важливе. Сам термін республіка і ця політична форма, безумовно, до нас прийшли як частина західної традиції, починаючи з античності. Коли ми кажемо Греція і Рим, то ми, ну, скажімо, значною мірою говоримо про ці утворення як про утворення республіканського періоду історії. Тобто давньогрецькі полісі, вони були всі республіканські, практично, навіть якщо вони там з царями були на чолі. Рим починав як такий монархічний режим, коли зрештою монархія там була скинута, усталилася республіка, і домінування вони захопили саме як республіканці, а потім вони встановили імперію свою знамениту римську, яка проіснувала як імперія практично 500 років з різним ступенем здоров'я. Тим не менше, що характерно, при всіх імперських, так би мовити, римських формах, при успадкуванні влади, наприклад, від сина до батька, що від батька до сина, тобто чи там племінника, чи ще когось, ми звикли, що це ознаки монархічного урядування. Тим не менше, термін імперіум означає просто владу у війську. Тобто імперіум має воєначальник. Це тип влади однієї людини над іншою людиною. Коли ти маєш імперіум, ти воєначальник, і в тебе є підлеглі воїни, і ти їм наказуєш, і вони виконують. Ось в чому суть імперіуму. Коли Республіка Римська стала нестабільною вкрай, то, власне, джерелом бодай якогось порядку стали ті, у кого потужніша військова сила. Коли республіканські інститути, по суті, розпались, єдине, що їх стримувало, це військова потуга тих, хто їх має. Раніше це була спільнота, якби, що намагалася розв'язати всі ці свої проблеми спільно, а потім це стала потуга тих чи інших конкурентів, у кого більше легіонів, той, власне, і стає на чолі всіх республіканських інституцій. От особливість Римської імперії полягала в тому, що насправді вони практично не знищували на свої попередні форми. Сенат в них існував весь час. Сенат існував навіть після загибелі Західної Римської імперії при цьому королеві Теодорику.
варварському вже, власне, Гот, який керував Римом, Теодорик Великий, знаменитий сенат при ньому був, так він і існував. Октавіан Август, який вважається, власне, першим повноцінним імператором, бо Цезар він просто захопив владу і втратив її. А Август помер з нею в обнімку. Він просто зосередив у своїх руках всі республіканські інституції. Він був принципсом Сенату, він імперіум мав військовий, це головне було. Він був навіть великим понтифіком. Тобто він себе первосвященником, значить, оголосив теж все одно. От. І коли ми дивимося на цю історію, виникає дуже велика ілюзія і дуже велика спокуса, що ми кажемо республіка тоді, зараз і розуміємо під цим щось однакове. Це глибока помилка. Я не знаю. Між сірниками і видобуванням вогню кременем, чи запальничкою технологічною, скажімо, і іскрами від кременю, від яких теж вогонь загорається, в принципі, є певна структурна подібність. Але сказати, дай нам зараз два кремені і попроси розпалити вогонь, навряд чи у нас зараз вийде. У нас сухої трави там нема, у нас навичок нема, у нас... І взагалі це зовсім інша справа, ніж просто пальцем щось натиснути на кнопку. Приблизно така сама різниця між республіками сучасними і античними. Античні республіки, наприклад, неможливі без рабства. Це перше, що ми маємо зазначити. Вони неможливі без ексклюзивності. От сучасні суспільства намагаються бути максимально інклюзивними. Це глибоко суперечить духу перших республік. Ну, хіба там періоду Римської вже імперії вони надавали це громадянство, але то було імперське громадянство. Вони висококонфліктні, ці республіки, у взаємодії з іншими подібними утвореннями. Це висококонфліктне середовище, яке зазвичай воює з певними проміжками. Звісно, це середовище, де жінки не мають прав, де ті, хто походить з інших місць, ну, народився не в цьому місті, іноземець, умовно кажучи, який давно живе тут і займається бізнесом, він все одно чужий. І що об'єднує? Такі, здавалось би, дуже різні форми урядування. Ну, наприклад, щодо громадянської активності. Греки придумали слово «ідіот», ну, воно, зазвичай воно в грецькій мові є, означає просто особливий, ну, своєрідність. Нічого образливого в ньому немає. Ідіота – це от якась особливість, своєрідність, не схожість. Щось. Але це слово здобуло і негативний сенс, саме як людина, яка не хоче брати участі в народних зборах, ігнорує їх, щоб займатися своїми особистими справами. Ну, і тут воно вже пішло, цей мотив особливості розвивається в грецькій мові, в мотив ментальної недієспроможності, що він настільки особливий, що повний придурок, значить. І це розвивається на тлі саме громадянському. Тобто той, хто не бере участі в спільній справі, це трошки ущербна людина. Вона мало того, що гідна ганьби і зневаги, вона ще й пришелепкувала в якомусь сенсі, вона неповноцінна.
Уявіть собі, що сьогодні виступає хтось там по телебаченню, каже, знаєте, хто не прийшов на останні вибори місцеві, а там, значить, часто у нас вже інколи там, як в Швейцарії досягається, там, Швейцарія країна референдумів суцільна, але на деякі місцеві там вибори приходить там 13%, 17% населення. Значить, 83% наших громадян – ідіоти. Ви ідіоти, придурки, значить, і так далі. Дуже важко собі це уявити. І ще одна особливість республік античних. Оці чоловіки, власне, які є громадянами, вони всі є військом цієї республіки. Тому це знову ж таки її особливість. Ти поки дитина, ти не воїн, і коли тобі вже за 60 ти не воїн. Десь приблизно у них оцей вік 60 років непризивний, якби, да? Він що у них був, що зараз залишається. Це звідти йде ця традиція. Якщо ти не... Ну, часто на народні збори треба було приходити озброєним. Озброєння за свій кошт, відповідно від твого майнового стану, ти і озброювався. Якщо ти багатший, ти міг купити коня і бути в кіноті там якийсь, якщо ти ж трохи бідніший, але так собі непогано, ти у важкій піхоті, ти гопліт в античному, значить, у цьому сенсі фаланга, основа античної фаланги – це, власне, гопліти, це, ну, доволі заможний прошарок суспільства. І голота там всяка – це легка піхота. Пельтасти. Власне, поза цією військовою ієрархією нема республік. Ми можемо собі зараз це уявити в наших умовах. Так? Тому що об'єднує? Об'єднує, на мій погляд, шановні, якщо ви мене спитаєте, от з мого досвіду, єдина річ, яка об'єднує і робить республіку республікою, це поняття власності. Нема таких суспільств, в яких нема власності. Це зрозуміло. Навіть в соціалістичному Радянському Союзі особисто були злочини проти особистої власності громадян. Не можна було вкрасти гаманець безкарно при всьому прагненні до комунізму. І колись казалось там, що коли буде досягнутий комунізм, ніхто нічого красти не буде, тому що брати будуть всі за потребами, а робити хто скільки може. І тоді суспільне багатство стане доступне всім, і крадіжки, і всякі інші злочини відпадуть самі собою. Така була ідея. Але поки цього не сталося, був кримінальний кодекс в Радянському Союзі і за крадіжки саджали. Що вже казати про якісь інші творення? Так от, власність є скрізь, але республіка – це особлива форма захисту власності. Це особлива форма саме захисту власності, я на цьому наполягаю, тому що республіка, ну, громадяни виникають до республіки, я би так сказав. Що люди, які живуть в певному, уже в певному суспільстві, вони знаходять ефективнішу форму захисту своєї власності, прийнятну для них. І республіки виникають саме так. Через перевороти, зазвичай, от подивимося всю там античну історію, чи ще якусь, республіка виникає через переворот, через усунення якихось попередніх еліт, в Римі там царів знімають, десь там ще з'являється якийсь законодавець. Особливо афінську історію цікаво подивитися. Афінська демократія знаменита, яка є однією з найяскравіших форм республіканізму, починається з законів Драконта. Чули драконівські закони? Вони походять не від дракона, а від Драконта. І це був реальний персонаж афінської історії, який дуже суворі закони встановив. Там ніби руку відрубувати за те, що чужу там
Гроно винограду зірвав на чужому винограднику. Тобто суть драконтівських законів – це глибока повага до власності іншого. Не дай Бог зачепиш. І ці закони не були нав'язані диктатурою там якоюсь. Да? Суть у тому, що оцей поліс схвалив їх, прийняв, хоча вони були доволі жорстокі, але школа драконтівських законів уможливила афінську демократію. Чому? Тому що основа республіки – це особливе ставлення до власності і до її захисту. Звідси другий, звідси прямий висновок. Нема власників, нема основи для республіки. Республіканський тип людини задається ставленням до власності. Радянський принцип «все вокруг колхозне, все вокруг мою» – це альтернатива. Це протилежність, яка була теж за всіх часів. Ну, якщо хтось щось мав колись з присутніх тут, бодай деякий час, бодай щось, да, то ви зрозумієте, про що я кажу. Якщо ви щось маєте, у вас є загроза, що ви його втратите. Завжди. Питання в тому, якими засобами можна зробити так, щоб ви це не втратили. Наприклад, у вас є дуже авторитетний знайомий, який дістане у нього там чимало серйозних підлеглих таких, що вони дістануть будь-кого, будь-де. І ви, наприклад, звертаєтесь до нього і кажете, слухай, ну, це, з уваженням. Там, от, в мене така проблема, Дон Корлеоне, розумієш, так сталося, мені тут треба допомогти. Він каже, ну що ж, ти каже, мене поважаєш, я тебе теж поважаю, колись ти мені якусь послугу зробиш. Це один тип власності. Це коли ви просите покровительства. І по суті політичні системи, ну, наприклад, Китайська Народна Республіка, Корейська Народно-Демократична Республіка, чи ще якісь подібного типу, це тип політики як покровительство. Ти щось маєш тому, що ти виявляєш покору мені, а я гарантую, що я поскручую голови всім, кому це треба. Відповідно, я від тебе прошу лояльності. Ти повинен просити мене з повагою. Якщо ти не будеш просити мене з повагою, перше, дудки ти отримаєш, по-друге, я ще сам з тобою розберусь. І у випадку Корейської Народно-Демократичної Республіки, ви скажете, а яка ж там власність? Як у них там одна роба на 3 роки синя там видавалася державою, і більше ти не міг там ні купити, нічого, голодують і так далі. Знову ж згадуємо, класика політичної філософії, таки нового часу, Джон Лок. Головна власність, яка у нас є, це наше життя. Тобто перше ставлення, тобто нема такої людини, яка не є власником з точки зору Лока, тому що життя – це вже власність. Інтерпретація життя як власності, шановні, це ключовий акт цієї політичної філософії. Тобто я маю своє життя, це, ну, така річ, яку я можу оперувати, я можу укладати на цій основі якісь угоди, але вона моє. Я усвідомлюю це, і відповідно корейські громадяни, північно-корейські, я маю на увазі, у них в якийсь час, ну, потім у них там перестройка свого роду настала, я не дуже чітко собі уявляю, якому вони зараз стані, але там десь, коли зовсім голодуха настала вже в 2000-х роках, то у них там пішли якісь реформи на зразок горбачовських, ну, жінки привілейованих цих
чиновничків там якихось і так далі. От вони самі ці чиновники не могли нічим займатися, бо це облік моралі. А от їхні жінки могли змотатися в Китай, привезти кілька торб шмоток там якихось, що, і продати їх, значить, за рис там чи за що, я не знаю, за щось у них там. Тобто у них так кооперативний рух пішов певний в Північній Кореї. А до того у них, крім їхнього життя, взагалі нічого не було. І то воно висило там на волосині. Але це необхідний елемент цієї політичної структури. Я захищаю ту твою власність, яку можу, яку вважаю за потрібне. Бо ти делегував мені все це діло, і ти взагалі мій. Республіка – це прямо протилежний тип цього захисту. Республіка – це коли немає Дона Корліоне. Республіка – це коли ми всі разом можемо забезпечити більш-менш прийнятний спосіб нашого власницького існування. Це коли ми самі створюємо ту силу і ті засоби, які дають нам можливість це захистити. Нам не потрібен повноважний цар, там якийсь, нам не потрібен мафіозний дон, нам не потрібно нічого. Ми зібралися, у нас є інституції, ми виразили свою волю, і ці інституції працюють. Якщо вони не працюють, ми замінили тих, хто там у них, і вони починають працювати. Але є один нюанс. Як у республіці ти, оскільки не можеш делегувати деякі речі повною мірою, бо інакше буде дон, який весь свій час витрачає на те, щоб вести політику. Ти сам повинен вести цю політику. Ти сам повинен брати участь у тому, що ти на себе взяв. Якщо ти хочеш взяти свій захист в свої руки разом з такими самими, як ти, ти повинен приділяти час і зусилля. Твоя приватна сфера істотно скорочується, і ти стаєш дещо іншою істотою, не такою, як приватна особа в імперії. От і вся різниця. Це дуже просто. Але без поняття власності ми тут взагалі нічого не зрозуміємо, тому що коли про всі ці республіканські прекрасні речі говорять, але говорять про людей, у яких, по-перше, відчуття власності не сформоване. Суть не в тому, що люди бідні чи багаті, ось в чому річ. А? Поняття власності, ще раз кажу, може бути тільки життя наше, і це вже щось. Суть не в тому, скільки у нас чогось, суть у тому, як ми до цього ставимося. Чим живуть люди в голові людей? Все в системі наших уявлень. Так от є система уявлень, яка каже, як Сократ, наприклад, який був бідний, як церковна миша. Він вважав, що його головна функція – це просвітництво його громадян. Він ходив, капав їм на мізки, там збирався з ними, якийсь ковогуру от таке влаштовував невелике там для місцевих елітної молоді, ще там дехто заходив і грузив їм там щось. А його жінка війшла в історію як скандальна, значить, ця пилка така, значить, гризота Ксантіпи, значить, чому? Тому що він абсолютно не займався домом, там у нього сини були і так далі, але він плювати на це все хотів, у нього громадські справи були передовсім, а сам був, кажу, бідний, як церковна миша. Суть не в тому, що він був бідний, суть у тому, як він ставився до того, що він має. І от ще раз кажу, республіканський момент, який об'єднує античні республіки і республіки нового часу, оті, що виникають в 17 столітті, а там вододіл певний перебуває. Те, що їх поєднує, це принцип захисту власності за спільної участі всіх. Тепер далі. Ексклюзивність, інклюзивність. Зрозуміло, що
об'єднатися в республіку, справді можуть ті, хто можуть за потреби взяти на себе оці функції захисту. Їм нема до кого звертатись, ну, вони можуть залучити союзників сусіднього полісу, але вони і самі повинні виставити військо. Тому тут немає інклюзивності. Тут входять сюди ті, на кого можна покластися в бою. Ті, хто поділяє з тебе, ну, які там цінності поділяє, цінності спільного походження. Тому для республіки дуже важливий шовінізм. Греки не випадково придумали Олімпійські ігри для того, щоб отримати там лаврові вінки і постійно розказувати, як ми там фіванці навішали цих бігу на колісницях цим афінянам пихати. Значить, наш олімпіонік, значить, йому при житті статую по груддя, значить, там народні герої, як це в Радянському Союзі було, до речі. Двічі герої, по-моєму, Радянського Союзу, це при житті вже статуя якась робилася, ну така, тільки не повна зріста, а по груддя. От в Афінах таке було, олімпійський чемпіон отримував прижиттєву статую. Чому, власне кажучи? Тому що момент республіки вкрай важливий – це зневага. В Афінах це було, ну, в греків, в римлян це було дуже істотно замішано на тому, що, по-перше, до варварів зневажливе ставлення. Варвари – це вони, Аристотель взагалі сумнівався, що вони люди тієї ж природи, що і елліни. Він вважав, що варвари взагалі природні раби еллінів, бо вони, так, скоріше за все, такі істоти, що вони мають жити в деспотії, їм потрібен володар. А той, кому потрібен володар, це природний раб. І йому краще такого володаря мати, бо він себе обійти не може. Отже, оце ця різниця між політичними устроями, яку я вам сказав, от Аристотель її так сприймав з точки зору вільного громадянина, да, що ми це ті, хто може самі про себе дбати, ми це ті, хто може створювати плани з захисту своєї власності і розпорядження нею. Але є такі люди, які не можуть цього робити. Є такі люди, які хочуть покладатися на волю іншого. Оці люди, які покладаються на волю іншого, це природні раби, і їм треба мати цю волю. Просто-напросто. От така проста антична схема. Тому вони постійно там змагаються, чи на Олімпійських іграх, чи на поетичних турнірах з читання Іліади і Одіссеї. До речі, перемога в цьому конкурсі прирівнювалась до, ну, була порівнянна з перемогою на Олімпіаді. Тобто, або війна там якась, і розказати, як ми от в такому-то році там надавали цим сусідам нашим, ну, відібрали там в них 3 корови, і вони надовго це ще запам'ятають. Цей елемент такого переваги, супрематизму, скажімо так, да, республіканського, він в античності був ключовий. В новий час, в 17 столітті, коли виникають нові республіки, він так чи інакше проглядає, не в таких, можливо, яскравих формах, тому що зазвичай теоретики цього періоду, чим вони далі, тим вони більше заперечують саме поняття рабства. Рабства нема, нема значної долі шовінізму. Але вони все одно знущаються з деспотії, там проходить оця лінія, люди республіканського духу і оці раби деспотів. І знову ж таки вводиться оцей момент, ну, принаймні ті, хто мислять от таким чином, от вони громадяни. Особливо це для французів було характерно, які не мали реальної республіканської в себе, ну, за своїх Людовіків, вони не мали можливості республіканського політичного життя. Це було контрольоване таке феодальне суспільство з системою вертикальних стосунків, горизонтальних було мінімум, хоча вони були.
А от в Британії там якраз все було гаразд, це поняття громадянства і так далі, але кількість тих, хто обирав депутатів у парламент, ті, хто реально, вона була мала. 3%, 5%. Чому? Тому що хто виборов, той і може. А хто не виборов, той не може. І тепер ми живемо, я завершу, в ситуації, коли всі ці атрибути республік, більшість, знищені. Ми живемо в суспільствах, які декларують інклюзивність, які давно вже відносно мають таку ж, такий інститут, як загальне виборче право. Загальне виборче право – це продукт ХХ століття. У 19-му його ще немає. Коли домінують універсальні права людини і заборонено ображати іншого за ознакою раси, статі, національності, релігії, тобто все, що любили античні греки, заборонено. Якби вони подивились на це, вони би плюнули, сказали, господи, як скучно ми живемо, да? Ми перестали лазити у вікна к любимим жінкам, значить, не той романтизм. Пацифізм домінує над всякою військовою компонентою і взагалі-то республіки, найпопулярніша течія у філософії соціальній кінця 20-го століття – це так звана комунікативна практична філософія. Юрген Габермас. Якщо ви чули, видатний німецький інтелектуал, який після 24 лютого сказав, що треба бігом-бігом якось замирити Україну з Росією на будь-які поступки, бо не дай Бог буде Третя світова війна, треба все діалогом розв'язувати. Діалогом, компромісами, розмовами, значить, от обмінами, думками, і от такого роду політика – це є єдина достойна політика. Тобто те, що сьогодні називається республікою, це новий проєкт, зрозумійте. Тому що так, з такими атрибутами жодні, ще не було досвіду в історії, коли довго таке існувало. Це експеримент свого роду. Ліберальні республіки сучасного типу. До чого він призведе, ніхто не знає. Але повторюю, той чинник, який об'єднує республіки всіх часів, це чинник спільного захисту власності. Ми повинні знаходити в своєму середовищі способи самим захистити те, що ми маємо. Якщо ми не спроможні до цього, то наша республіка буде Корейською народно-демократичною. Якщо ми не демонструємо належного рівня ініціативності, а цей захист він завжди ініціативний, тобто якщо я щось маю і я хочу це захистити, я шукаю способи, а не чекаю, коли мені хтось про це розкаже. Коли в мене власницьке ставлення до того, що мене оточує, наприклад, якщо я переношу це своє розуміння на нашу спільну справу, суть у тому, що спільна справа, республіка повинна бути привласнена, ментально привласнена кожним громадянином. Він повинен це розглядати як свою справу. Тобто я платив податки, умовно кажучи, на статую Зевса в Парфеноні, я повинен вимагати з Перікла, скільки він витратив. І Перікл, значить, коли це достовірна історія записана, що він архітектор Фідій, по-моєму, робив Зевса, не пам'ятаю. Він його попросив, каже, ти знаєш, ти його так зроби, щоб її потім розібрати можна було. Бо там, там дорогоцінні метали йшли, якісь там ще. Каже, знаєш, оцю статую треба буде, каже, навіщо? Зроби так, щоб там
І точно, через якийсь час, коли її побудували, тут же з'явилася група, тимчасова слідча комісія, значить, зловживання, значить, при побудові статуї Зевса, там, коротше, страшні ці нецільове використання бюджетних коштів, і тільки тому, що її змогли розібрати, і це було зведення рахунків, безумовно, але за рахунок от такої риторики. І як мудрий політичний діяч, Перікл був готовий до цього, він повідав, ні-ні-ні, бачите, нічого не було, нічого не привласнено, брешуть собаки. Знову ж таки, не пам'ятаючи в усіх випадках, по-моєму, в деяких, за деякого типу звинувачень, ти мав право висунути в народних зборах афінських звинувачення проти будь-кого. Але якщо воно не підтверджувалось, 40 ударів палками. Тобі. Значить, дивись. Якщо ти дуже впевнений, давай. Але якщо ти хочеш, ну, і ну, 40 ударів палками громадянину, це ще й ганьба. Мало того, що це боляче і неприємно, це ще й ганьба. Тебе били дрючками, значить, як раба якогось. Отож, те, на чому, скажімо, сьогодні принцип, значить, толерантності до всіх релігій. У 17 столітті Джон Лок пише, толерантним можна бути тільки до тих релігій, які самі толерантні. Тобто ті, які якимось чином підбурюють, ну, просто от вони загроза для суспільного стану стабільного. Їх просто треба ліквідовувати політичними методами, як завгодно. Не те, що вони всі мають, от всі рівні і так далі. Ніхто не рівний. Рівні тільки ті, хто відповідає інтересу якомусь. А хто зовні нічого не каже, що він там збирається якось внести свої зміни, але планує це робити, і ми відчуваємо, що це так, його треба душити. А в античності це послаблена версія античного принципу остракізму. От остракізм в грецьких полісах. Будь-хто міг сказати, що якийсь там Вася, олігарх став, ну, надто багато зосередив в своїх руках впливу і так далі. І якщо він так далі буде робити, вся влада опиниться в Васі. Давайте виженемо Васю на 10 років з міста. Я? Ну, на яких підставах? Вася ж нічого, може він і не думав про це, але громадяни вважають, що Вася потенційна загроза. Проголосували, більшість за, Вася пішов. Оцей принцип остракізму послаблюється, ще раз кажу, в 17 столітті принципом, ну, такого превентивного впливу на певні масові рухи. А сьогодні він блокований абсолютно. Там хіба спецслужби якось мають якісь внутрішні інструкції, але не дай Бог вони там щось продемонструють. Он в Іспанії був класний епізод. Поліція засилала в екстремістські групи екологічного якогось типу агентів. Ну і вони там когось покушали, щось там таке, типу роман, а насправді це агент і інформацію, там вплив і так далі. А потім виявилось, що це агент. Так там суд, сімірі, значить, цих скандал страшний, цих агентів засудили, там, ну, це незаконно, там, це що? Дідько його знає, що значить? Вели оману, ну, це психологічне зґвалтування практично, так? Тобто, я хочу просто показати, наскільки різні феномени у нас перед очима. Тобто, коли ми кажемо, чи є Україна республікою, перше ми повинні запитати, якого типу республікою вона є, а друге питання, яке ми повинні ставити, точніше, якого типу республікою вона хоче бути. Я думаю, продуктивніше так поставити. По-друге питання. По-друге, ми повинні зразу розуміти, скільки є людей, які можуть поставитися до спільної справи як до своєї власності. Точніше, співвласності. А не до чужого чогось, що роблять люди нескінченно від мене далекі. Відповівши на ці два питання, ми будемо мати достатньо чітку картину стану Української Республіки. Тепер. Ну, от. Але це не зніме низку інших питань.
По-перше, яка доля взагалі республіканського управління в наші часи? Скільки воно проіснує? Тому що, якщо ми пам'ятаємо, античні республіки наказали довго жити. Що римська, що всі ці грецькі поліси і так ще раніше. Вони не збереглися, вони не вижили. Розказують, ну, розумні вчені, що в Індії періоду арійського завоювання ще, це коли оці всякі там індоарійські племена вторглися і там свої держави створили, що деяка частина цих держав мала республіканську форму правління. І що це тривало, ну, достатньо довгий час, там, близько сотні років, можливо. Ну, і де в Індії ті республіки були? Потім в якомусь історично такому осяжному вимірі. Не було й близько. Про Китай я мовчу. Китай – народна республіка зараз. Китайська народна республіка, ну, як ми бачимо, якщо товариш Сі Цзіньпін захоче там, через якийсь час свого сина поставити на чолі партії, за якихось умов це цілком можливо. Якщо товариш Байден скаже, давайте мого сина значить, поставимо наступним президентом Сполучених Штатів, його не зрозуміє. А якщо от товариш Кім Ір Сен вирішить, що як він, Кім Йон Сен Ір зараз, а цей другий був батько цього теперішнього хворобливий. Кім Чен, значить, Кім Ір Сен, а той Кім Чен. Ні. Чен Ін. Ось. І це вже третій спадкоємець республіки. От. Там все нормально. От доля республіканського правління, наприклад, в тих країнах, де воно зараз є, вона не гарантована абсолютно нічим. Може бути те саме, що в античності. Просто постануть якісь імперії більш потужні, заграбастають, всередині розкладуться вони там, ще щось. От. Тому що корінь якби республіканського управління – це зміст голів громадян республіки. Поки цей зміст голів є певного типу, вся імперія Хемендінгів з її там сотнями тисяч солдатів не може захопити жалюгідний Балканський цей півострів, південну частину, і в хвісти в гриву б'ють якісь нещасні дикі греки на морі і на суші. Тому що вони певним чином налаштовані. Ми б вважали їх по-своєму дикими з нашої точки зору, да? Але вони можуть чинити військовий опір. Те, у що вони вірять, вони мають достатньо. Воно їх настільки мобілізує, що перська армія виявляється значно менш вмотивованою, просто розбігається в результаті зіткнення з цими дивними людьми. А коли папа Олександра Македонського встановлює македонську гегемонію в Греції, ніхто не може його зупинити, хоча він ніякий ні сотні тисяч там, воїнів і так далі. Чому? А тому що греки інші. Голови їхні вже не про те. Вони не готові ні до спротиву, там, ні до чого. Вони втомилися від цього всього. З поколіннями, звісно, це ж було не зразу. Це між цими подіями там 200 років. Приблизно. От за ці 200 років вони змінилися і все, і зникли республіки, і їх нема. Я не знаю, що чекає далі на сучасний світ. З його наприклад, популізм, як ми сьогодні говоримо, шановні, це прямий шлях до македонського домінування. Так і знаєте, ці всі популістські теперішні тенденції, це тенденції принципово до розмивання оцього особистої участі в республіках.
Це я хочу, без я повинен. Стимулювання цього мотиву, це, вважайте, це спокуса в біблійному сенсі слова. Єва не втрималась там ніби від заморського цікавого плоду. Не знаю як, з Євою, а сучасне суспільство точно заковтує цей вірус, що ти маєш всі права, і тобі всі зобов'язані. Тому що ти ходиш і голосуєш. А ми всі живемо в суспільстві діалогу, компромісів, толерантності. А? Ну, а інших особливих форм демократії і нема. Подивіться, будь ласка, чому Корейська Народна Демократична Республіка називається так, а не Корейська імперія там, чи ще якесь. Тому що Корейська Народна Демократична Республіка підтримувалася Радянським Союзом Радянських Соціалістичних Республік і Китайською Народною Республікою. А чому Китайська Народна Республіка стала республікою? А тому що весь цей лівий рух, який йшов з Заходу, безумовно, марксистський, і на основі якого виникла соціалістична система і ця ліва орієнтація, вони всі були республіканські орієнтовані, але це суто західна модель. Секундочку, я завершу те, що я говорив, і зараз перейдемо до обговорення. Тобто, дивіться, коли ми говоримо про республіку, мають бути серцевина, це оця здатність бути власником, по-перше, свого, по-друге, оцього свого спільного. Інше ставлення до спільної речі республіку унеможливлює, що в античності, я думаю, що зараз. Тому що її просто ніхто не захоче захищати. Коли вона буде валятись під ногами, ніхто не нагнеться її допомогти. Вона буде абсолютно байдужа. Це спільна річ буде нічия. І вона не буде спільною. Але крім цього ставлення, існує ще цілий набір характеристик, які, ну, інфраструктуру цього уможливлюють. Тобто, як його реалізувати, це ставлення. І в усі часи ці інфраструктура, ця різна. Вона не однакова. Ну, власне, кожна нова форма республіканізму стикається з своїми історичними викликами. І поки що в історії вона, зрештою, програвала. Тобто, вона поіснує десь там років 200-300, якась така штука, а потім раз і нема. Сучасні, ну, Європа 19 століття – це Європа монархів. Перша світова війна – це ще війна між монархічними домами. А 20-те століття – це епоха республік таких масових, їх наштампували, як на фордівському конвеєрі. Скільки років їм існувати? В яких формах їм існувати? Наскільки вони стабільні, наскільки вони природні і так далі? Ми побачимо, скільки проживемо, ну, і ті, хто після нас, теж побачать. Тобто тут нема нічого гарантованого. От все, що я хотів зауважити. Але це важливо.